87-річну жительку Новгород-Сіверського району, яка учора ввечері загубилась у лісі, знайшли здоровою і неушкодженою. Бабуся – єдина мешканка села Діброва, що за 10 кілометрів від українсько-російського кордону. Учора ввечері пішла по гриби до лісу, а назад дорогу не змогла знайти. Бабусю шукали півсотні людей – поліція, рятувальники, прикордонники та місцеві чоловіки. Олексій Коцепчук – далі. Це хата Надії Вацури. Від неї від'їжджають автівки пошуковців. Всю ніч жителі найближчих сіл, поліцейські, рятувальники та прикордонники шукали 87-річну бабусю. Знайшли зранку, близько 11-ї години. Привели додому. Жінка загубилась в неділю, пішла по гриби. Ніч провела у лісі. Забралася домой вчить. І от у голові щось, як то кажуть, і здурила уже гади. Ну я й сяк. Не знаю, що куди йти чи мені, то я остановилась. От як. Вже зібрала голля, на траві сухої нарвала, наклала, там і ночувала вже. На самопочуття жінка не скаржиться. Каже, дощової ночі у лісі не змерзла. Та так усе ладно, а тільки ноги до спина. Трошки ноги промерзли, і були теплі сапожки, і це все одно промерзли. Надія Вацура – єдина і остання жителька села Діброва. Соцпрацівниця Тетяна Храпач доглядає за старенькою. Вона одна з перших, хто дізнався, що бабуся загубилась. Їй подзвонив брат Надії Семенівни, який живе у Кривому Розі. Дзвоню їй, вона: «Ти не шукай мене, ти мене все одно не знайдеш. Уже темно було, уже ж вечір, темно було». Потім уже брат подзвонив, сказав, що підключили міліцію і пограничника усіх. Вчора іскали, сирену ви слышали, вчора сирену? Говорю, я сирену слышала, а йти не можу, тому що темно, не можу вийти. Знайшов бабусю о 10-й ранку житель прикордонного села Грем'яч, за 1,5 кілометра від її хати. Сам один, нікого не було, всі пройшли, а я оглянувся, у череті платок зелений, у баба, пішов бабушка. Пішліте, кажу, домой, вас усі шукають. Ой, кажу, внучок заблудила, виночувала. Болото перенес, а так не давався. Я кажу, садись вверх, там бабушки. Ноги не йдуть, падає, що я ззади підтримував, да й вів так, два часи йшли кілометр. Надія Вацура ж шкодує, що за ніч гриби зіпсувались. Ой, які вони ще свіженькі, як красиві, хороші гриби. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на UA Чернігів.